Ми приїхали сюди на початку 80-х. Уся ця земля була суцільним помідорним полем. Не було води, не було пальм. Ми посадили сотні пальм і створили тут маленький рай. Ми побудували нові будинки, вирили канали, озера. Тепер тут ростуть квіти, фрукти, овочі. Ми мали за мету показати, який вигляд могли б мати окраїни міст Жака. Тут різноманітна фауна. У нас водяться алігатори, олені, видри, єноти, сови і багато інших пташок. Тут пролягають пташині міграційні шляхи. Ми збудували будинки купольної форми. Часом питають, а якщо я не хочу жити у куполі? Ви завжди у куполі. Ваш мозок прямо зараз у куполі. Це найефективніша форма, створена еволюцією. Куполи міцні, буря не знесе дах, такий дім не згорить, він не потребує антитермітної обробки. Терміти зламають зуби об бетонний купол. Не буде проблем, які є зараз. Захисники навколишнього середовища закликають припинити вирубку лісів, але більшість із них живуть у дерев'яних будинках. Залиште ліс у спокої, використовуйте бетон, погляньте на Сахару, піску і кремнію хоч відбавляй. У нас достатньо матеріалів, не треба завдавати шкоди природі. Ми здатні збудувати все це і швидко, за життя.